Пан Віктор Медведчук і афілійовані з ним особами концентрують в себе права на провідні українські телеканали. Фактично ніхто вже не маскується. Портнов офіційно взяв на себе управління Ньюсваном. Пан Медведчук офіційно взяв на себе управління 112 каналом. Ми бачимо, що спонсоруємо їм партії, виходять в політичні рейтинги. І те, що ми хотіли би сказати, декілька слів про те, що якщо ми не зробимо, не об'єднаємось, всі патріотичні, всі проукраїнські, навіть не патріотичні, це не дуже добре слово, воно дискредитоване, а проукраїнські люди, люди, які бачать себе в Україні і вважають, що Україна є цінністю. І не виставимо заслон проти проросійської діяльності, проти відкритої проросійської пропаганди, ми можемо втратити країну. Щодо позиції там, нашої фракції, ми вчора ухвалили рішення, що ми будемо вимагати ставити на сесію парламенту закон про прозорість фінансування медіавласності, щоб якісь бомжі незрозуміло з яких міст, щоб якісь незрозумілі іноземні громадяни не могли володіти українськими телеканалами, коли вони не можуть підтвердити інвестиції в ті телеканали. Ми будемо намагатися і будемо вимагати від парламенту ухвалити законопроект щодо заборони російської участі в наших телерадіоорганізаціях та законопроект щодо посилення відповідальності і посилення повноважень Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Українська інформаційна безпека – це надважливе питання напередодні виборів. Протидія проросійській пропаганді – це те, що може врятувати нашу державу. В умовах гібридної війни, в умовах, коли Російська Федерація залишається агресором нашої державності, потрібно чітко і ясно усвідомлювати, що канали, які транслюють позицію країни-агресора, які загрожують наші територіальні цінності, нашій державності, їхні представники мають бути усунуті від впливу на суспільство, від впливу на політичні процеси в Україні.